Тернополі вперше відзначили День української державності. У парку Сопільча підняли найбільший український прапор в області. Також презентували театралізоване дійство, під час якого показували формування української державності з часів Київської Русі до сьогодення. Та знов жахіття, кров і щем, все в моруку нещаднім гине. Козацтво праведним мечем нам пише: воля Україна! Також з нагоди свята в парку розгорнули ще один прапор України і таким чином долучилися до всеукраїнської акції «Все є Україна, все є перемога, все є ЗСУ». Її започаткували жінки запорізької команди Dream Team, які розгорнули стяг на вершині Говерли. Він має розмір 6 на 12 метрів. Після Карпат його привезли до Львова, тоді до Рівного і Тернополя. Тут стяг підписали четверо тернополян: капелан В'ячеслав Кізілов, учасник національно-визвольних змагань Ігор Олещук та двоє пластунів. Вони кажуть, написали слова підтримки і побажання військовим. Ми підписували прапор, який буде передаватися по всіх областях України. Він далі поїде до Чернівці. А кінцева точка буде Крим. Я хочу побажати всім військовим, щоб вони вижили. Хочу їм сказати, що ми їх не забудемо. Я хочу побажати, щоб вони приїхали живі, цілі, і щоб ми виграли. Також під час заходу посмертно нагородили солдатів Василя Конета, орден за мужність 3-го ступеня передали його батькові Івану Конету, а майора Михайла Москалика орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Його відзнаку забрала мати Надія. І хочемо, щоб держава. Хочемо перемоги. Слава Україні! День української державності встановлено указом президента від 24 серпня 2021 року. Дату 28 липня обрали, тому що в цей день відзначають також річницю хрещення Київської Русі України. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.